Буданов і Гуменюк зробили попередження. Україну чекають нові обстріли. Якими ракетами Росія готова атакувати? Про всі подробиці розкажемо прямо зараз. Ви на Фабриці новин. Мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Скоро Україну чекають масштабні обстріли. Ворог готує калібри. Керівник головного управління розвідки Кирило Буданов прогнозує відновлення застосування росіянами ракет такого типу вже найближчим часом. Адже запаси Х-101, якими в більшості окупанти атакують Україну, у росіян скорочуються. Цитую. Скільки в них ракет, нам достовірно відомо. Те, що вони не завдавали більше року ударів по енергетиці, дозволило їм накопичити певну кількість озброєння. На жаль, у ворога є зараз сили для того, щоб продовжувати свою роботу, каже керівник відомства. Він запевняє, що українська розвідка відстежує темпи виробництва і накопичення Росією ракет. І ось що відомо, цитую. Калібри накопичувалися весь цей період. Вони абсолютно готові до застосування. Було прийнято рішення через те, що калібр є менш ефективним, ніж ракета Х-101, поки використовувати Х-101. Найближчим часом, думаю, ми побачимо знову калібри, тому що кількість Х-101 значно скоротилася. Кінець цитати. Говорячи про застосування протикорабельних ракет «Циркон», Буданов зазначив, що в окупованому Криму розташовано щонайменше кілька пускових установок, які можуть запускати цей тип ракет. З південного напрямку станом на зараз це не є для них проблемою. Проблема може бути, якщо вони за якийсь час перемістять берегові ракетні комплекси на інший напрямок. Технічно така спроможність у них є, але сподіваюся, що цього не станеться. Кінець цитати. Нагадаю, що останнім часом обстріли України стали більш потужними. Росіяни, зокрема, застосували і циркони. 29 березня Росія випустила проти України майже 100 повітряних цілей. 84 з них повітряними силами вдалося знищити. Керівник МВС Ігор Клименко повідомив, що під ударом ворога було 10 областей. Країна-агресор атакувала ракетами та дронами енергетичну інфраструктуру, цивільні об'єкти, приватні будинки. Зруйновано близько 10 приватних будинків, ще десятки пошкоджені, зазначив очільник МВС. У ніч на 31 березня росіяни знову вдарили по енергетичних об'єктах. Ціллю були високовольтні підстанції «Укренерго» в Південному регіоні. Заступник міністра енергетики Микола Колісник вважає, що метою росіян під час таких обстрілів є тотальний блекаут, дестабілізація енергосистеми України та деморалізація людей. Цитую. Об'єкти атаки розосереджені по всій території України. Тому ми можемо сказати, що метою ворога є системна атака на об'єкти енергетики, щоб не дати населенню забезпечити свої побутові потреби, дестабілізувати моральну ситуацію. Фактично, дії ворога скоріше націлені на те, щоб викликати певний страх в іноземців, дестабілізувати ситуацію. Кінець цитати. Після чергового російського масштабного обстрілу «Укренерго» заявили, що пошкоджена ТЕС та ГЕС у центральних та західних регіонах. Міністр енергетики Герман Галущенко уточнив, що агресор атакував об'єкти у Дніпропетровській, Полтавській і Черкаській областях. У ДТЕК заявили про серйозне пошкодження 3 ТЕС. У Дніпропетровській ОВА розповіли, що Росія атакувала критичну інфраструктуру у області, через що було пошкоджено кілька об'єктів. Президент Зеленський назвав ГЕС, які були цілями РФ під час останньої масовної атаки. Цитую. Цілями ворога стали Канівська та Дністровська ГЕС. Країна-терористка хоче повторення екологічної катастрофи на Херсонщині. Але тепер під загрозою не лише Україна, а й Молдова. Вода не зупиниться перед прикордонними стовпами, як не зупиниться і російська війна, якщо разом і вчасно не зупинити її в Україні. Кінець цитати. Глава держави постійно наголошує на критичній необхідності надання більшої кількості систем ППО для захисту України. Нагадаю, що раніше, зранку 25 березня, у Києві пролунали вибухи ще до того, як люди встигли сховатися в укриття. Одразу після оголошення повітряної тривоги столицю накрило ракетами. Відомо про 10 постраждалих. Уламки впали у Печерському, Солом'янському, Дарницькому та Голосіївському районах столиці. Згодом ЗСУ назвали ракети, якими ворог атакував Київ, це були саме ті протикорабельні ракети
циркон. Інформацію, зокрема, підтвердила і речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, ворог нині готує новий обстріл. Про це свідчить підхід росіян до попередніх атак. Російські війська під час нічної атаки 30 березня намагалися викривати та оминати українську протиповітряну оборону. Це й може означати, що окупанти готують нові масовані удари по Україні. Цитую. Сам факт того, що ворог намагався знову спрямувати маршрути своїх безпілотників у такий спосіб, щоб і викривати, і обходити системи ППО, може побічно свідчити про те, що навіть така не дуже потужна порівняно з іншими атака може бути передвісником наступних атак, коли ворог збере певну інформацію. Кінець цитати. Звісно, ще раз закликаємо вас не ігнорувати сигналів повітряної тривоги, а ми будемо тримати вас в курсі усіх новин, тож не забувайте підписуватись на Фабрику новин, ставити вподобайки цьому відео та залишати свої коментарі під ним. До зустрічі!